вчора в газеті «Урядовий кур'єр» було опубліковано постанову Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах комунальних послуг, де було встановлені для МКП «Хмельницький водоканал» нові тарифи на 2018 рік, ну, по послугам водопостачання і водовідведення. Вони вступили в силу до сьогоднішнього дня. Здорожчання невелике, по водопостачанню там 8% здорожчання відбулося, по водовідведенню здорожчання, скажімо так, взагалі не відбулося.